Едем. Відчуй життя без алергії. Так от, не знаю, що ви там сьогодні планували готувати на обід чи на вечерю, на сніданок також, але в нас для вас, друзі, вже є пропозиція, від яких пропозиції навіть, від яких відмовитися надзвичайно важко. Сьогодні весь світ варить картоплю і тим самим відзначає відповідний день. Усім це заняття, ну, комусь подобається, але для тих, хто не любить варити, любить її їсти, Людмила Барбір, правда? Ну, звичайно, їсти більше подобається, ніж варити. От 100 років тому вигадали навіть ціле свято. Міжнародний день варіння картоплі. А от яку бульбу обрати, щоб сьогодні ввечері було смачне пюре, або навіть на сніданок чи на обід? І як його приготувати так, щоб здивувати всіх? Зараз наш експерт з усіма відповідями на ці питання Антон Ночвін. Картопляник ти наш, доброго дня тобі. Ну, бачимо, на фоні ринку ти там стоїш. Кого вже вподобав в якості продавчинь той самий картоплі? Які у тебе картопляні історії? А ну? Привіт. Ну, Руслане, люди, ви там ставте водичку, щоб зустріти свято як слід. Ну і знаєте, як зустрічають свято варіння і день варіння картоплі найвідданіші фанати пюрешки і бараболі у мундирах. Ну, звісно, із картоплею у руках поруч із ринком. Насправді я із картоплею дуже на ти, тому що я її і копав, і садив, і готував. Ну і звісно ж їв. Бачите, я всі стадії пройшов. От зараз закупив трошечки бараболі для того, щоб розказати вам і свято як слід зустріти. Я купив білий сорт і червоний сорт. Червоний сорт 17 гривень, білий 12 гривень. На гуртових ринках і на ринках в регіонах можна зустріти за 9-10 гривень, навіть зекономити ось такі ціни. Дивіться, я не дарма купив різні кольори. Раніше для мене це було просто красиво, а виявляється, ще сенс в цьому є. От білесенька картопля у мене сьогодні на пюрешечку піде, тому що тут крохмалю побільше і пюрешечка буде ніжніша. А якщо ви раптом плануєте картоплю не м'яти, хочете, щоб вона навпаки не розварилася, збереглася красивою на салат, в супчик, ще кудись, то треба брати там, де крохмалю менше. Це от червоний сорт. Ось такий, до речі, ось такий сорт. Синьо очка дуже класно підходить на пюрешку, якщо біла. А от червоний сорт, от якраз він може зберегтися на салат чи просто, якщо хочеться зготувати там з зеленушечкою. Усе це, всі ці секрети мені розповів бог пасльонових і неперевершений кухар Женя Клопотенко. Він якраз фахівець в тому, щоб знаходити неперевершені і нові смаки у звичних продуктах, такі як звичні, як картопля, наприклад. І найголовніша порада від шефа, як обрати бульбу, ви її почуєте просто зараз. Що подобає, очі хочуть купити картоплю, це найголовніше. Дивитися очима і понюхати. Якщо вона не воняє, і ви дивитесь очима, це супер. Ну, і знаєте, шеф мені також розповів, як зробити так і як зготувати ту картоплю так, щоб здивувати смаком усіх. Спочатку все звично, берете кастрюлю, ставите воду, а далі вже починається проста, але дуже зрозуміла магія, яку можна запам'ятати. Для того, щоб зробити мішленівський продукт, треба знати дуже мало, але дуже чітко виконувати деякі правила. Картоплю треба варити 30 хвилин вже в киплячій воді. Дуже важливо перевіряти, коли вона буде зварена. Важливо ось цей момент піймати. Інколи треба варити 30 хвилин, інколи треба 25. Цим процесом насправді можна керувати. Якщо хочете зготувати картопельку швидше, то треба порізати її дрібними шматочками, воно так розвариться і звариться швидше. А якщо є трошки більше часу, то можна просто варити навіть і цілою. Але ми пам'ятаємо, що для того, щоб зробити будь-який продукт смачним, його треба зробити ароматним. Як ми заплющуємо очі і уявляємо аромат. Тому беремо лаврушку, якщо немає, беремо чесник або беремо духмяний перець і кидаємо це до пюре. Я зазвичай використовую лише два зубчики чеснику. Кидаю і варю картоплю з цим чесником. Таким чином, в мене виходить чесникова вода, в якій відварена картопля.
Ну і не забудьте найголовніше, на літр води, на 2 літри води одну столову ложку солі. Пирожку можна готувати з чим завгодно. Женя Клопотенко любить поєднувати ці смаки з чимось незвичним, наприклад, з кислим огірком або маринованим огірком. Тому експериментуйте. Я от зараз цього наслухався, науявлявся і вже хочу скоріше це зготувати. Тому давайте експериментувати сьогодні разом і пробувати пюре з новими смаками. Дивіться, як гарно, файно, філігранно зайшов на територію домашніх кулінарів наш Антон Ночвін. Не вистачало тільки тебе тут, дійсно. Прояви талант, приходь якось готувати. Антон Ночвін з піджитнього ринку все тепер знає про картоплю, завдяки йому і ми також. Всім привіт, я Руслан Сенічкін. Дякую за перегляд цього відео. Ще більше ексклюзивного контенту і відео на нашому YouTube-каналі. Жміть підписатись під цим відео, щоб бути разом. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, позитивний настрій і нові відео щодня. Гарантую.